Німецький Бундесбанк показав свої скарби. У Франкфурті відкрили виставку, присвячену запасам благородного металу, що зберігаються у Федеральному банку Німеччини. Там можна побачити золоті злитки і старовинні монети. 2013-го Бундесбанк розпочав програму репатріації золота, вирішивши повернути половину всіх резервів у Німеччину, тоді як більшість держав зберігає свої запаси за кордоном. Відтоді на батьківщину повернули сотні тонн золота зі Сполучених Штатів і Франції. Німеччина – друга у світі країна за запасами золота, першість у США.